Свято-Троїцька парафія Мукачівської греко-католицької єпархії на вулиці Богомольця в Ужгороді вважається родзинкою не тільки обласного центру, а й Закарпаття. Тисячі вірників обрали саме цей храм для зближення з Богом. Це мене Бог обрав. Я була дуже хвора була. Після інфаркту, Бог мене ісцілив. Спокій відчуваю. Зранку йду на першу службу, най Бог прийме, на 8-му годину. Відбуду службу, прийму причастя і йду тружуся далі. Буває так, що цілими днями тут багато людей. Бувають і чужі люди приходять отакі, а з нашої округи багато людей приходить. Є у нас 3 служби кожного дня. Ідуть люди, бо тут є спокій, є душевний спокій, є радість. Тут приходиш і тут за все забуваєш, і тут відчуваєшся, як має бути, як у Бога. Люди мають бажання, люди просять на молитву, люди звертаються. Багато людей із тих, які воюють на Сході, приходять із сльозами, і до сповіді, і інше, потребують підтримки духовної. Історія парафії бере початок із 1997 року, коли зареєструвалася громада із 22 чоловік і подала заяву на виділення земельної ділянки на побудову храму. 26 липня 1998 року було освячення каменю. При участі 3 єпископів, єпископ Синкіл українців Іван Маргійтич, єпископ Йосиф Головач Синкіл для венерів, і єпископ Іван Семедій для русинів. І був присутній ректор із Риму Русікума, інституту нашого вищого там закладу, який є, і він Чемус, який був присутній на часі свячення цього каменя. Місце називалося «Ідеш у болото». Бо так починалося, тут нічого не було, крім болота. Громада стрімко зростала, люди приходили на служби, які справлялися у ангарі. Церкви тут не було, там лише був ангар в Свято-Троїцькій парафії. Цей ангар на протязі посту, на протязі неділь, на протязі навіть серед тижня, які богослужіння відбувалися в цій парафії, він просто набитий був, нереально. Там ці вентилятори всі ставили, щоб цей, розумієте, воздух виходив, тому що, можна сказати, я свою тут дружину на цій парафії майбутню, будучи семінаристом, я свою дружину знайшов на цій парафії. Потреба у храмі була очевидною. Спочатку збудували каплицю, яку відкрили у 2000 році до ювілею Різдва Пресвятої Богородиці. Капличка особлива, оздоблена деревом. І престол, і жертвенники, іконостас, ікони, хресна дорога. Все рельєфна різьба. Вона натхненна нашими митцями Закарпаття. Я дуже радий, що в ній взяли, наприклад, завідуючий кафедру по дереву упало, він покійний. Він під його керівництвом робилася різьба в церкві. Робив вчитель такий заслужений, він і викладав в інституті інформатики, Петро Ходанич, який так вирізав, і Іван Сідун. Кількість прихожан на службах і далі зростала. Уміститися понад 1200 вірникам у капличці було важко. У 2003 році із благословіння владики Мілана розпочалося будівництво церкви Пресвятої Троїці. Зараз це один з найбільших храмів Закарпаття, де гармонійно та естетично поєднані такі види сакрального мистецтва, як фрески, рельєфна різьба по дереву та мармуру, вітражі, а у планах – мозаїка. Розпис робив Павліщук Василь цю. Різьбу зробив Іван Сідун. Тому у мене виникнула думка зробити іконостас із граніта. Але як його зробити? Його немає, щоб хтось зробив, бо на даний час воно не налагоджено. І ми креслення зробили своїми митцями, які накреслили, замовили в Житомирі ці всі деталі, а те робили все, збирали самі своїми силами. І іконостас у нас чудесний. Він зібраний із граніта, також немає аналога у нас у Закарпатті.
З мармуру не тільки іконостас, а й вівтарі, і престол, і крісло єпископа, лавиці для дітей. Весь інтер'єр унікальний і свідчить про те, що при бажанні і зусиллях результат може перевершити сподівання. Видовбали камінь із під катедрального собору Ужгорода. Оце камінь, він був черепоподібний, і в ньому закладений хрест. А от сюди закладені каміння із святої землі, із куколя, навіть Воскресіння Ісуса Христа, Ставору, Назарету, Вифлеєму, із усіх святих міст і потім із Риму. Хто поклав сотні квадратів плитки безкоштовно, хто заплатив за вітражі, хтось пожертвував своїм часом, хтось – здібностями. Одним словом, громада згуртувалася і у 2013 році у церкві з дозволу єпархії почали молитися. Поступово, знаходячи різних спонсорів, за кордону, наших місців, вихідців, українців у Канаді, в Австралії. Ми робили оголошення через газету республіканську Австралії, зверталися до австралійців, щоб нам допомагали у будівництві. Ми зверталися до людей, до меценаторів тих місцевих. І завдяки їм ця церква і старанням, звичайно, людей, бо немалі кошти вклали через власний труд наші віруючі. А це Василь Мовнар, дяку третьому поколінню. Талант до співу йому передався від батька, який у комуністичні часи був підпільним дяком. Спочатку заснування громади із 1998 року співає. Понад 150 розпівок знає, а ще пісні до кожного свята на кожен день року. Вдома співали утренню, вечірню, слухали по радіо з Ватикану службу Божу. От. І я за це з маленького, скільки я себе пам'ятаю, я це слухав на свої вуха. І видно, мені Бог дав такий талант, щоб я продовжив його вже в зрілому віці. Може, десь вже 12-13 років, як отець Юрій мене попросив, щоб я залишав роботу свою і йшов до церкви співати. Подбали і про церкву підвальну. Її названо у честь святого великомученика Побідоносця Георгія. Тут проводитимуть службу у спекотні та холодні дні. Це дасть можливість заощадити кошти взимку, адже обігріти велике приміщення храму важко та й дорого. Багато такого тут поробив. Іконостас у нашій третій церкві, вона вже посвячена тепер була. Були підсвічники, вон бачите, цей запомерлий жертовник, там теж, де ну, знаєте, розбавляють вино з хлібом, теж там зроблений є такий, ну, підквіти робив. У 2019 році на свято Трійці, чи так звані зелені свята, храму святили. Тому він і має назву Свято-Троїцький. Парафія постійно розвивається. Тут і спільнота матерів, яка молиться за дітей цілого світу, і спільнота руженця, що моляться за лад і людську долю. Церковний хор, школа для навчання дітей та дорослих, катехізаційний центр, підготовка першопричасників тощо. Ці напрацювання з молоді, де багато монахів приїжджало, були такі періоди, де монахи на постійний час тут проживали салізіани, де проходила та співпраця із молоддю. Навіть я, будучи семінаристом, певний час проходив тут практику, як катехізацію з молоддю. Тому дійсно розвиток такий дуже спільний ішов, молитовний, духовний, постійні ті надбання про духовність. Оце є наша основна праця священства, духовності, напрацювання з молоддю. Тому що це є наше майбутнє. Від нас вже є, що стали монахами, покликання від Бога отримали, що є священники вже від нас. Варто додати, за становлення парафії і заслуги отець Юрій Довганинець, нагороджений орденом Кирила і Методія, учителів слов'янських.